десятки все знают меня как заядлого массажиста и массажеголика. Когда я волнуюсь, я сразу так ищу, кого помять. Там, наверное, столько видео отснятых есть. Я еще говорю, не снимайте, не снимайте. Это просто массаж, не снимайте. Записывайтесь к Яне на массаж. Телефон 050-920. Когда я открыла дверь... Чего можно ждать, ну? Думаю... Клас, у меня не больные. Суперфиналіст 6-го сезону та улюбленець всіх дівчат Діма. Що, будемо бачату на пілоні танцювати? Бачату на пілоні. Слышиш, да? Шаги. Слышиш, шаги, вот они. О, боже мой. Когда они зайшли в зал, у меня просто был фейерверк. Своїм стильним хіп-хопом і спокусливим джаз-фанком вони підкорили вже увесь світ. Вражаючі та епатажні – Каміло та Ніка. Та-да-да-да-да! Вони приїхали, от прямо ко мені приїхали. Ми танцюватимемо хіп-хоп. Ви закохані, але безпритульні. А взагалі ми два бомжари, два влюблених бомжари. Якщо ти знаходиш їжу, ти віддаєш їй. Це в сім'ю. Сьогодні на них чекає перевірка на витривалість. Це занадто швидко. Так, треба ще швидше. Вони прям нас дрюкали. Дрюкали сильно, дрюкали синхронно. Посмотрела на бедного Диму, у которого глаза были уже похожи на уставшего сербернара. Она боец. 10 раз подряд делать, хоть 20 раз, хоть 30. Упала, встала, обтряхнулась, пошла. Танцуй все. We're a thousand miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be. Яна и Дима!